Цікаву концертну програму, конкурси та багато сюрпризів цього року обіцяють організатори фестивалю в Бобовищі, що на Мукачівщині. Чи не основною родзинкою фесту організатори називають фільм, який змонтують по його завершенню. В нас район самий великий по кількості населених пунктів в Закарпатській області. У нас 88 населених пунктів, 39 сільських та селищних рад. І ми запланували на цьому фестивалі зробити акцент на кожній сільській селищній раді. Потім хочемо змонтувати фільм та таким чином прорекламувати Мукачівщину. Позаяк на заході будуть представлені всі сільські ради району, то кожен із них буде демонструвати свої особливі традиції. Разом з тим і символічні майстер-класи. Там буде майстер-клас показано, показано буде лозоплетіння, виготовлення з дерева будуть такі виготовлятися ложки, з чимонина буде із культурної такої рослини сорго, буде плетіння, ну, по-нашому віники, кажуть, де дійсно це побутує і дотепер, і збережено ці традиції. Вже традиційним конкурсом, але не менш захопливим, на фесті буде змагання між виноробами, переможці якого отримають цінні подарунки за свою майстерність. Винні бочки, тому що це їм потрібно. Вони, ну, для роботи вони їх постійно використовують, вони постійно їх купують. Тому, ну, ми сказали, що нам доречно, щоб були бочки. Тому ми подарували там за перше, друге, третє місто відповідно 50, 100 і 200 літрові бочки. Торік фестиваль настільки вразив своїм колоритом, що на цей раз організатори зробили його дводенним – 7 та 8 жовтня. Всім присутнім також обіцяють театралізоване дійство та дегустацію страв. А головне – хороший настрій. А для зручності з Мукачева прямісінько на фестиваль і назад їздитимуть мікроавтобуси абсолютно безкоштовно.